Вітаю вас на телеканалі «Рівне 1». Це програма про автомобілі «Авторама» і я, її ведучий Юрій Габдулхаков. Нарешті зійшов сніг, і ми потроху відчуваємо весну. Програма «Авторама» спробує ще більше підняти вам настрій деякими кумедними ситуаціями на дорозі. Ну і, як звичайно ж, я обіцяв, сьогодні почнемо вас знайомити з джипами. Як кажуть, жінка за кермом, як зірка в небі. Ти її бачиш, а вона тебе ні. Програма «Авторама» пропонує вашій увазі добірку жартів на дорозі. Видовищне паркування. Зелений газон, прикрашений жовтеньким автомобілем. І ще один спосіб тривалого паркування. Чоловіки, допомагайте жінкам паркуватись. До речі, запам'ятайте, з якого боку в автомобілі знаходиться бензобак. Особливо мені сподобався момент падіння. Ну і ще таке правило на заправних станціях. Поменше зайвих рухів. Схожа ситуація може трапитись і з особами чоловічої статі. Неправильно заїхавши на автозаправну станцію, хлопчина за це заслужив залповий салют з вогнегасника. Автомобіль просто їде по вулиці, під'їжджає до перехрестя і такого передбачити ніхто не зміг. Вона припаркувалась на виїзді з перехрестя. Ну, а як наказувати водіїв, які займають ваше місце на парковці, пропоную переглянути наступне відео. Шах і мат. 100% що власниця білого автомобіля не очікувала такого повороту. З приходом весни на дорозі розтанув не тільки сніг, а й асфальт. Програма «Світ авто» допоможе нам пересуватись по бездоріжжю, а також підібрати свій позашляховик. Дивовижний світ автомобілів. Дорога не для подорожей. Раніше дорогами їздили екіпажі з кіньми, а коли кількість машин стала зростати, на них з'явилися ремонтні бригади. Дорожні роботи, аварії та хаос. Від утрамбованої землі до дерев'яних блоків, вкладених уручну, від бруківки до бетону та асфальтобетонної суміші,
побічного продукту виробництва бензину, від якого дороги стали довговічнішими. Виробники машин не відставали і невдовзі зрозуміли, що найшвидше їде машина з повним приводом. Першу машину із повним приводом склали в Амстердамі в 1903-му. Та коли водії хотіли поїхати далі, ніж дозволяла дорога і погода, тож власники обладнали авто лижами і гусеницями, які стали традиційними для військових машин та екскаваторів. Одну з перших повнопровідних систем пересування розробили для парового двигуна, коли авто ще не були навіть винайдені. Проте міцну повнопровідну вантажівку, створену Мармоном Херінгтоном, швидко пристосували для використання з військовою метою. Дослідники та торговці вбачали у покращеному всюдиході можливість завоювати безкраї і негостинні райони на кшталт пустелі Сахари. Невдовзі каравани верблюдів розділили пустелю з конвоями авто, хоча й верблюди іноді ставали пригоді, щоб витягнути машини з сипучих пісків. Якщо необхідність – це матір винаходу, а військові дії – батько, то все, що потрібно для стрімкого розвитку технологій – це війна. У світі автомобілів все так само. Породження Другої світової зараз відоме під назвою «Джип». Ніхто не знає, напевне, звідки походить ця назва, але дехто вважає, що вона утворилася від абревіатури «General Purpose» – машина загального призначення. Від початку 41-го року Вілліс підтвердив позашляхові можливості авто, проїхавши на ньому сходами Капітолію. Машиною керував водій-випробувач, який чув, як солдати назвали авто джипом. Маленький, грубий, дешевий і начебто нездоланний, він сприяв появі десятків підробок та варіацій у кожного виробника. Навіть після закінчення війни розробка авто продовжилася. Вони змогли перевозити більші вантажі гіршими дорогами і з вищою швидкістю. Британська армія експериментувала, створивши броньоване авто з газовою турбіною і не соромилася демонструвати можливості своїх бойових машин. Так само, як і американці, вони хотіли перевірити можливості позашляховиків та встановити їхні межі. Недоліками назвали відсутність захисту для водія і обладнання для безпеки. Після закінчення війни лишилося багато джипів, і кмітливі водії зробили те, що напрошувалося саме собою. Почали влаштовувати на них перегони. Лише раз в історії мотоспорту на місці пасажира дозволили перевозити собаку. А зіткнення з суперниками заохочувались. Навіть з людьми на борту результати були аналогічними. Водії долали перешкоди на своїх міцних машинах, які раніше постачали армії. Минуло 50 років. Розміри джипа збільшилися, він став цивілізованішим і використовувався з мирною метою. Однак характеристики позашляховика і брудні амбіції лишилися. Наразі відомо, що джип Wrangler може провести пасажирів навіть по жахливому бездоріжжю з комфортом і високим рівнем безпеки.
Він став машиною свободи для натовпу, що тікає від усього. Ним можна пересуватися в місті з понеділка по п'ятницю і вирушити в дику місцевість будь-якої миті. Його обладнано твердим дахом, що знімається, або дахом із тканини, який можна згорнути, впустивши сонячне світло. Також джип, як завжди, має міцну раму. З роками компанія Jeep почала випускати комфортніші машини. Міцні, здатні проїхати будь-де, проте краще захищені від негоди і зручніші. Одна з найновіших моделей, що має багато історію – Cherokee. Варто сказати, що деякі власники вимагали покращення характеристик, тож завод обладнав авто 6-літровим восьмициліндровим двигуном і великою кількістю приладів усередині та зовні, створивши найновіший джип. SRT означає Street Road Track. Авто з лінії Крайслера з високими технічними показниками. Для тих, кому не потрібні і такі високі показники, завжди є стандартний Cherokee, що поєднує комфорт і зручності сучасної машини і може проїхати майже всюди завдяки повному приводу. Не дивно, що протягом багатьох років з'явилися різноманітні імітації, копії і клони. Більшу частину виготовили в Азії. Постійні ралі щороку приваблюють до Індії сотні учасників. Вони їдуть непрохідними дорогами, долаючи раптові мусонні дощі чи ковтають пил у застарілих машинах, не пристосованих для раллі. Ралі було веселим. Маршрут проходив дуже різноманітним та складним ландшафтом. Були болота і багнюка, ліси, маршрути, які проходили через річки і зливи в сільській місцевості. Адаптовано студію «Стармайстер» на замовлення компанії «Сонар». У наступній програмі ми відпочинемо та додамо собі декілька хвилин життя, спостерігаючи за казусами на дорозі. Ну а наші серця та бездоріжжя буде підкорювати легендарний Land Rover. Потужного вам настрою та комфортного відпочинку. Не забувайте заходити на наш сайт rivne1.tv та залишати свої коментарі, побажання та запитання. З вами була програма про автомобілі «Авторама». Побачимось!